Олена Кравець побила горщики з першою леді. Уперше за 3 роки акторка згадала про свою зустріч з Оленою Зеленською під час війни. Зустріч відбулася в березні цього року під час участі старшої доньки Кравець Марії в якості ведучої подкасту, де гостею виступила Олена Зеленська. Після короткої зустрічі та обіймів з'ясувалося, що акторці не вдалося довго спілкуватися з кумою. Вони обмінялися лише кількома словами про дітей та розійшлися кожна по своїх справах. Їх спілкування можна назвати більш ввічливим, аніж дружнім.